If I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. Got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead. Усім привіт, вітаю вас на моєму каналі. У нас сьогодні субота. Відправили Кирюшку до бабусі і з чоловіком їдемо на шопінг. Сьогодні в Мегаспорті дуже класні знижки, 50% на кожну другу покупку. Отже, цінники не називаю, все і так видно, показую свої шмотки, і свої, і не свої. Набір шкарпеток, 3 пари, білі, сірі і сині, чоловічі, чемпіон. Чоловік узяв собі ось таку футболку Nike, йому вона дуже сподобалася. Тут такий класний напис Force. Я в аутлеті собі у чоловічому відділі знайшла ось таку крутишку. Оригінальна футболка Lee, молочного кольору. Зараз прямо з неї не вилажу, дуже часто надягаю, дуже подобається. Гарно з лосінами і з кепкою. До речі, кепку чорну я теж взяла у Мегаспорті. Дуже мені подобається, м'якенька. Класних футболок оверсайз, на жаль, не було. Ну, що прям такі, як туніка, бо я хотіла собі щось широченьке під лосінки. То я також у чоловічому відділі взяла ось таку класну емочку Puma. Можна було взяти есочку, але я вирішила взяти ще більшу. Вона супер білосніжна, з широкими рукавчиками, дуже подобається, дуже класна, і такий тут літній малюночок. В Мегаспорті коротких шкарпетків на мене чомусь я не знайшла, то я купила у Сенсеї. Так, тут у нас 1, 2, 3, 4, 5 пар. Звичайні, мені сенсеївські шкарпетоси до вподоби. Покажу для тих, хто не бачив, як я складаю шкарпетки, щоб вони не валялися, щоб були гарненько складені. Підгортаю з одного боку і засовую носочок у кишеньку. Чик-чик і готово. Ще дуже в аутлеті мені сподобалися окуляри. Коштували вони 299 гривень. Не знаю, наскільки це дійсно бренд. Продавці стверджують, що це оригінал. Я придбала собі Lacoste в чорній оправі і Valentino. А чоловік собі взяв такі ж самі Lacoste, тільки в коричневій оправі. А ще у мене дуже давно назрівав план обміняти свої кулончики. Тут у мене хрестик і підвісочка Божа Матір. Хотіла сходити в столичну і обміняти на щось сучасне, новеньке, красиве. Вибір досить таки непоганий. І так склалося, що у мене взяли лише хрестик. Доплатила в цей раз я лише 300 гривень. Вибирала між чотирьохлисником і деревом і обрала ось ось таке красиве деревце. Чоловік сказав, що треба його брати, висилала йому фотографію, сказав, що воно має дуже сильне значення.
І дійсно це так, це символ роду. Подобається, дуже подобається. Як вам? Коробчу. Орлочу. А ні, це кораль. Це кораль. Тебе. Сьогодні, сьогодні тільки там. Єсть. Пожалі кинемо. Мам, салаті! Семен полетів. Семен, да. Який Семен? Покажу вам, що купила. На бутербродики супер тост, хліб тостовий, томатний, нарізний з кіпками, нам він дуже подобається. До хлібця цього буде у нас крем-сир Президент. Так, на бутербродики можна буде класти або яєчко, або авокадо взяла одненьке. Також вперше в житті взяла сочевицю, ніколи її не купляла, ніколи її не варила і, відповідно, її ніколи не куштувала. Хочу спробувати, тому що реально зараз я буду абсолютно і по максимуму на ПП. Взяла ось такі стріпси курячі, свіжо нарізані. До них я взяла печериці. Буду готувати разом печериці і курочку, цибулька. Сметанка, все як звичайно, все як зазвичай роблять інші господині. Взяла ось такий огірок гордій, мені він дуже подобається. І зараз він мені начебто кращий на смак і по якості, ніж ґрунтові огірочки. Взяла ось таку гілочку коктейльних помідорчиків. Хочу зараз себе привчити пити зелений чай. Взяла ось таких три пастили Равлик Боб. І сама може з'їм, якщо вдруг буде вже нестерпно хотітися солодкого. Хоча сьогодні шостий день, солодкого мені не хочеться. Взяла ось такі яйця Ясен Світ. Розмір L, вони такі великі, і варити, і омлет робити. Дуже мені захотілося активії. Я взяла ось таких дві пляшечки з натуральними інгредієнтами, без цукру доданого. Біфідобактерії. Для нашого шлунку, для кишківника дуже корисно. І для синочка я взяла ось такий йогурт Растішка.